Німецькі вірусологи назвали найвірогідніший спосіб заразитися коронавірусом. Так, вчені з німецького інституту вірусології провели масштабне дослідження в регіоні Хайнсберг і не змогли довести, що небезпечна коронавірусна інфекція може передаватися через поверхні. Висновки дослідників, як розповідає керівник інституту Хендрік Штріх, такі що ризику зараження COVID-19 немає ні в ресторанах, ні в супермаркетах, а більш-менш серйозні спалих інфікування фіксуються тоді, коли люди. Довго-близько контактують один з одним. Коли ми взяли зразки з дверних ручок, телефонів або туалетів виявилося, що неможливо культивувати вірус в лабораторії на основі цих зразків. Щоб насправді підхопити вірус, потрібно, щоб хтось кашляв йому руку та негайно торкався ручки дверей. А потім, прямо після цього, інша людина хапалася за ручку і торкалася власного обличчя. При цьому вірусолог Крістіан Дростен з берлінської клініки Шаріте заявив, що коронавірус не може передаватися по повітрю. В одному зі своїх інтерв'ю він вказав, що ковід 19 надзвичайно чутливий до висихання, тому єдиний спосіб заразитися вдихнути краплі. Якщо вірус виділяється у вигляді маленької крапельки при наявності сухого і теплого повітря в приміщенні виникає таке явище, що краплі висихають, але вірус в них залишається заразним протягом ще деякого часу. Ці крапельки висять в повітрі приміщення. Тут виникає питання про циркуляцію повітря. Треба сказати, що в багатьох супермаркетах і подібних громадських місцях є системи кондиціонування повітря, що дозволяють значно збільшити швидкість повітрообміну в приміщенні. Так, що не обов'язково жити в тривозі, що в повітрі тепер всюди вірус. Але такий шлях передачі все ж таки існує. Ігор безкровний та Ярослав Кононенко, Харківські звістя,